для приєднання України до НАТО як рівноправного члена нашій державі необхідно провести низку реформ. Однак партнери не чекатимуть, доки ці реформи будуть здійснені на всі 100%, про що знову ж таки заявив президент США Джо Байден під час спільного брифінгу за результатами саміту у Вільнюсі. І він зазначив, що союзники бачать прогрес України і саме тому вирішили ухвалити пакет довгострокової підтримки нашої держави до повної готовності для вступу в НАТО.